беремо простинь, застеляємо гарно, щоб було акуратно. Є різні случаї, є різні ситуації, але я стараюся виходити, щоб все було добре. Коли чи посадка проходить, чи ж, ну, я стараюся улибатися, щоб, ну, пасажири були і приємно здивовані, і сумку подати, і руку подати. Ще триває підготовка, але вже через 3 години після інтерв'ю провідниця Галина поїде на вокзал зустрічати пасажирів. В рейс він должен подаватися на посадку. Відповідно, купе повинно бути застелено, як зараз ви бачите, показується. Провідники повинні привести до порядку. Оцінити роботу провідника та усіх, хто відповідає за порядок у потязі, ми можемо безпосередньо під час поїздки. Але щоб цей потяг взагалі доїхав до пункту призначення, працюють десятки фахівців. Перевірка на вільний хід замка, замок повинен утоплюватися. І перевірка на утримання замка. Підтримуємо валик, ставимо шаблон, замок не повинен випустити. Щоб поїздка була безпечною, перевіряють кожну деталь. Машиніст Ніжинський на розтяжку. Робота залізничника Олександра Коваля хоч і не важка, але відповідальна. Складання та розтяжка вагонів. Чоловік працює з вантажними та пасажирськими потягами. Як за збереження рухомого складу, як за своє життя, як за посторонніх людей, що дійсно в колях їздять, як на велосипедах, так і пішком, наушниках. А щоб поїзд не зійшов з рейок, за день доводиться прокручувати до 3000 шпальних гвинтів та змащувати їх мастилом. За цим слідкує бригада монтерів. Ну, то треба мати фізичну силу для того, бо докручувати, тому що це докручується, щоб рейця не ходила. А видите? Дуже ответственна робота. Якщо 3-4 штуки розкручені, може бути вуглом рейки. От дивіться, я пробував, наприклад, роботу, вона ця докручує. Є такі, що, наприклад, пробував, а то вже взагалі розкручена, видите? Вона навіть вже махається. Вона все навіть махає, я її докручу, вона вже. А далі є такі, що взагалі попробуєте так, вона не йде, значить нормально. А далі не докручена, я ще її покрутив. Ага, цю можна? Можна цю. Наш робочий графік. Тут потрібно мати фізичну силу. Насправді, дійсно, треба мати дуже велику фізичну силу, тому що це дійсно дуже важко. Та, на жаль, саме монтери колії зараз в дефіциті. Близько 300 спеціалістів звільнилися. Хтось пішов на пенсію, хтось виїхав на заробітки. Вільних вакансій понад сотні. Для новачків зарплата 5800, а далі при отриманні вищого розряду збільшується і матеріальне заохочення. 5-годинний робочий день, 5 днів на тиждень. Або вахтовий метод, який вже запроваджують. 15 днів на роботі, 15 вдома. Саме основний критерій – це бажання працювати. А взагалі-то ми запрошуємо всіх, ну, всіх справжніх чоловіків, які хочуть і вміють працювати. Тому що, ну, розумієте, що робота в нас непроста, далеко непроста робота, і фізично непроста робота. Тому, ну, справжні чоловіки мають сюди прийти, справжні козаки мають прийти. Забезпечені спецодягом, забезпечуються спецзуттям, видаються рукавиці, видаються шапки. Тобто для них створені умови приміщення, будівля, кімната обігріву. Тобто вони можуть і руки помити, і спецодяг посушити, можуть поїсти, поснідати. Тобто все, що відноситься в робочий час для монтерів колії. Хто бажає спробувати себе залізничником, може пройти перекваліфікацію, яку проводять безпосередньо на виробництві. Перекваліфікація можлива не тільки на залізничників. У нас майже 112 професій, по яких ми можемо перенавчати, перекваліфіковувати. Не в Закарпатті, є у Рівному. У нас є центри професійно-технічної освіти при службі зайнятості. І ми укладаємо угоди із навчальними закладами, щоб перекваліфікувати ту чи іншу людину. Були б бажаючі. Всього ж на залізницю на Закарпатті у всі підрозділи чекають фахівців на 200 вакансій. Тож, можливо, вже незабаром здійсниться чиясь дитяча мрія бути залізничником.